29 жовтня 1933 року. Місто Рівне. У православному соборі, як і більшості інших святинях Західної України, служать панахиду за померлими від Голодомору. Цю масову акцію планували заздалегідь. У переповненому людьми соборі священники розповіли про жахіття і закликали підтримати постраждалих. Пізніше ці служителі зазнають репресій. Політики писали листи президенту Франкліну Рузвельту та зверталися до урядів інших країн. Оунівці вбили службовця радянського консульства, а комітет рятунку планував масову акцію протесту. Західні українці робили все для того, аби привернути увагу громадськості до подій 1932-33 років і допомогти співвітчизникам. Про Голодомор в радянській Україні жителям східних кресів Другої Речі Посполитої було добре відомо. Найперше – від перебіжчиків, яким пощастило перетнути кордон. Це була інформація, яка виходила і від, частково від закордонних журналістів, від селян, яким вдавалося якось проникнути правдами і неправдами на територію тодішньої Польщі. Українсько-білоруського якраз порубіжжя – це, власне, територія теперішньої Білорусі, але ну, це така мішана в етнічному плані, мішаний регіон, район Прип'яті, звідти на початку 30-х років перейшло з одного села аж 20 чоловік сюди на польський кордон, до речі, через польський кордон сюди на територію Польщі. Інформація також поширювалася буквально через колючий дріт. Так, у селі Татарівка на Славутщині, що була частиною Польщі, зафіксовано випадок, як колгоспниця Ярина Корсун під час польових робіт підійшла до пограниччя і почала кричати «Дайте нам хліба, ми гинемо з голоду». Важливим джерелом були листи родичів із радянської України, які оприлюднювала тогочасна преса. У липні 1933 року Національно-демократичне об'єднання заснувало Український громадянський комітет рятунку України. Найперше його лідери ставили за мету привернути увагу міжнародних авторитетних організацій, зокрема Ліги націй. Це було зробити непросто. Однак після звернення та передачі матеріалів особисто голові організації Йоганну Мовінкелю українське питання розглянули на закритій нараді керівного складу за участю 14 держав. Більшість учасників не заперечила продовольчої катастрофи, проте принципових рішень не було прийнято, обмежившись зверненням до Міжнародного товариства Червоного Хреста. Мілена Рудницька, Зенон Пеленський зверталися до Ліги націй з ініціативою відреагувати на ті страхіття, які відбувалися в радянській Україні. Активно долучилася до цих подій і ОНРівська спецслужба, яку у цей час очолював Іван Литвиненко. Однак в тих умовах країни, великі держави, їх лідери навпаки йшли на співпрацю із Радянським Союзом. Сполучені Штати Америки визнали Радянський Союз фактично у цей період. Зокрема, консул США у Бельгії повідомив, що американці не можуть поліпшити становище потерпілих. Такою була відповідь на численні листи та звернення різних організацій і європейських структур Комітету порятунку до президента Франкліна Рузвельта. Українці сподівалися, що напередодні встановлення дипломатичних зв'язків між США та СРСР політик вплине на позицію Кремля. Комітет рятунку створив цілу мережу, як за кордоном, так і на Західній Україні. У містечках та селах на спеціальних зібраннях повідомляли про голодуючих, читали реферати, закликали робити пожертви та збирали допомогу. У Кремлі категорично заперечували будь-які проблеми з продовольством. Через 9 місяців зібрані продукти передали до польських в'язниць. Ініціаторами утворення Волинського комітету центром Луцька, а також повітових комітетів, які виникали у повітових центрах, в окремих містах і гмінні комітети виникали допомоги голодуючим в радянській Україні, були представники надніпрянської політичної еміграції.
Це були в минулому учасники національно-визвольної боротьби, учасники Української національно-демократичної революції, як правило, прихильники Симона Петлюри, які після поразки революції опинилися на території Другої Речі Посполитої, зокрема на території Волині. Так, Волинський громадський комітет рятунку України очолив Микола Маслов, активний громадський діяч, уродженець Полтавщини, який був послом до польського сейму, який працював адвокатом, працював у Луцьку в самоуряді, очолював громадські організації. Заступником Миколи Маслова був архітектор Сергій Тимошенко, який, як вважають науковці, стояв біля витоків вітчизняного архітектурного стилю. У селі Бронники поруч Рівного церква виконана за його проєктом. Оунівці закликали до конкретних дій. Краєва екзекутива вирішила використати будь-які засоби для привернення уваги до ситуації Української соціалістичної радянської республіки. Зокрема, керівники вирішили організувати вбивство радянського консула у Львові. Декілька місяців члени ОУН збирали інформацію про працівників, час прийому відвідувачів, розміщення кімнат всередині консульства. Був легальний сектор політичний, громадсько-політичний український, який намагався поширювати цю інформацію, висловлювати співчуття, проводити віча, збирати допомогу і так далі. Був нелегальний політичний сектор український, який був представлений КПЗУ з одного боку, з другого боку організації українських націоналістів. Що щодо КПЗУ, то вона ніяким чином не зверталася до цієї інформації, не поширювала її. Вибір зупинили на 18-річному Миколі Лемику, який навчався на першому курсі Львівського університету. 21 жовтня близько 11 години 30 хвилин він зайшов до приміщення консульства. Консула в той день на робочому місці не було, і замість нього прийом здійснював керівник канцелярії секретаріату посольства Андрій або Олексій Майлов. Це був штатний співробітник ГПУ. В кожному радянському консуляті і посольстві були такі люди. В обличчя консула Микола Лемик не знав, і тому він прийняв його за консула. Коли він зайшов і заявив своє прохання, і його попросили показати, надати відповідну заяву і документи свої, він вихопив револьвер і вбив цього представника радянського консульства. Там же здався польській поліції. Під час процесу виступили лише два адвокати. У Варшаві не бажали перетворювати засідання на антирадянський захід. Разом з тим акція виявилася вдалою. На розгляді справи були присутні румунський консул і чимало журналістів провідних видань, що привернуло велику увагу міжнародної громадськості. Суд врахував молодий вік Миколи Лемика і виніс йому вирок про довічне ув'язнення. Після замаху Лемика та звернення радянських дипломатів влада заборонила масові віча та збори, попередньо заплановані на 29 жовтня 1933 року. На останню неділю жовтня комітет рятунку запланував акцію «День жалоби і протесту». У той день у всіх церквах і соборах українці молилися за загиблих та постраждалих від Голодомору. Священики виголошували проповіді про Голодомор та його наслідки. Багато з них зазнає репресій, спочатку з боку польської, а після 1939 року – з боку радянської влади. Ці виступи 29 жовтня в основному проходили у вигляді богослужінь, на які збиралася величезна кількість людей. Такі богослужіння проходили і в Рівненському соборі, в багатьох населених пунктах навколо Рівного, де збиралися тисячі людей, де проводилися богослужіння за душі безневинно померлих в результаті голоду. Улас Самчук, який хоч і не був очевидцем Голодомору, проте першим відтворив всі його жахіття у повісті «Марія». Він багато дізнався про тоталітарний режим із листів рідних дружини, які проживали в Українській соціалістичній Радянській Республіці. Повість про українську сім'ю він писав за гарячими слідами у Празі. І вже у грудні 1934 року її видали у 12-му числі Української бібліотеки.
Вона також стала важливим джерелом інформації не лише про Голодомор, але й про сутність радянської влади. Його перша дружина Марія Зоц, її було прізвище дівоче, вона походила із радянської України і, більше того, вона потрапила в еміграцію вже всередині 20-х років. А до того вона жила в радянській Україні. І в неї там залишалися рідні і близькі, з якими вона постійно підтримувала контакт. Тобто оце джерело приватного, особистого спілкування, листування і отримання інформації, воно зіграло дуже важливу роль. Більше того, її розповіді, її переживання, нехай про першу половину 20-х років, нехай про ту підрадянську дійсність, яку вона бачила, і її очима він ніби її побачив. Ласамчук, це теж було дуже важливо, бо сам він цієї радянської дійсності не бачив. З приходом радянської влади у 1939 році Марія стане забороненою повістю, однак її читатимуть навіть після війни. Рівненська молодь аж у 1948 році, тут була така, ну, не організація, просто група молодих людей, які спілкувалися, які намагалися навіть якісь встановити контакти із підпіллям і допомагати йому якоюсь мірою. От коли їх викрили органи радянські, органи МГБ, і проводили в них обшуки, то вони знайшли книгу в них, палітурка цієї книги, це була від Островського «Як закалялась сталь». Але коли вони цю палітурку відкрили, то під нею була Марія Уласа Самчука. У цілому, жахливі події 1932-33 років продемонстрували, що, незважаючи на різні протиріччя у поглядах різних організацій та партій, західні українці твердо об'єдналися, щоб допомогти голодуючим Східної України.